Скажіть, а коли Путін помре, ну щось зміниться у Кремлі, у Росії? Чи колективний Путін він продовжить жити? І нам не варто сподіватись на те, що зміна президента змінить риторику, політику, змусить Росію відійти, визнати, що вона зробила не просто дурницю, а терористичну катастрофу? Це головне, про що ми зараз повинні в нашому суспільстві домовитися і зрозуміти. А навіть після нашої перемоги, яка неодмінно буде, Росія нікуди не зникне. Це наш споконвічний ворог. Ну, от така геополітика. Отак сталося, що наша з вами батьківщина стоїть поряд з країною, яка є імперією, і яка завжди буде мати імперські амбіції. І яка, по суті, не до імперія без України. Тобто ми для них ціль номер один завжди. Для цього ми повинні зрозуміти, що для нас немає значення, хто там при владі. Тобто в них помирає один Путін, приходить інший Путін. А це така культура, це такий соціум і це така держава. Тому у нас, власне, навіть у разі їхнього розпаду, ми повинні розуміти, що все одно буде залишатися оця імперська частина, яка буде зазіхати на Україну. Тому у нас взагалі, от ми повинні всі разом з вами усвідомити і домовитись, у нас тільки один шлях. Ми повинні після перемоги повністю перетворитися на державу, яка завжди готова відобразити опір, да, нападу російського, і ми повинні зробити все, щоб більше цього не сталося. Все це що? Перше, це повна мілітаризація, да, ми повинні перейти на військовий режим існування. Тобто кожна людина повинна бути підготовлена, нас повністю повинно бути забезпечене все озброєння для цього, повинна бути високопрофесійна армія. Друге, це економіка. Наша економіка повинна бути такою, щоб Росії було дуже дорого сюди нападати, сюди йти. Ну, третє, що називають фахівці, що дуже важливо, це, звичайно, союзи і домовленості з іншими державами. Ви самі бачите, що у нашій війні без допомоги західних партнерів, звісно, нам було б вкрай складно вистояти. Тобто у нас є дух, у нас є опір, у нас є професійність, але нам потрібна зброя. Тому оці три компоненти – це наш пожиттєвий рецепт, якщо ми хочемо, щоб Україна існувала як держава.